Анна – студентка столичного вишу. Говорить, до шостки приїздить регулярно, провідує рідних і знову на навчання. До Києва зазвичай повертається ранковим експресом. Тому зізнається, занепокоєна тим, що його можуть скасувати. Для мене це погана новина, тому що я часто доволі їжджу додому, і мені зручно в 4 ранку виїжджати шостки до Києва. О 8 ранку ти у Києві і по справах, куди потрібно на навчання. Можливе скасування одразу двох регіональних експресів стало неприємною звісткою для пані Наталії. Її донька також навчається в Києві, і жінка часто до неї їздить. Мені зручніше їхати на 4.12, який відміняють, тому що мені потрібно повернутися назад. Якщо я їду до доньки, то їду рано вранці, повертаюся на вечірній, який теж відміняють. Перевагу залізничному транспорту віддає й шосткинець Сергій. На думку чоловіка, це найбільш зручний спосіб дістатись до столиці. Во-первых, безопасность, во-вторых, нету ні пробок по дорозі, ні аварій, нічого. Поэтому я считаю, это лучше, чем ехать машиной. Тем более, как по мне, мне, к примеру, ехать до определенной станции, и я рядом работаю, поэтому мне, например, поездом выгодно. Про те, що курсування двох регіональних потягів з полученням «Київ-Шостка-Київ», вкотре опинилось під питанням, стало відомо із соціальних мереж. На залізничному вокзалі змін у розкладі руху поки що немає. Однак придбати квитки на ці експреси на лютий вже неможливо. За словами шосткинського міського голови, причиною такого рішення «Укрзалізниці» стала надто мала кількість пасажирів на цей потяг у січні поточного року. Вони дали нам пропозицію, щоб ми з людьми обговорили, можливо, поміняти трошки графік, особливо той електрички, яка в 4 з копійками з шостки відправляється, вона найменш заселена, трошки більше 40%. Тому в мене на Фейсбуці вже 36 різних пропозицій, притом є пропозиції слушні, щоб збільшити кількість плацкартних місць, зменшити копійних місць у цьому потязі. Свої пропозиції щодо підвищення попиту на ці рейси мешканці та гості міста можуть залишити на офіційній сторінці Шосткинської міської ради або ж на її сторінці у Фейсбук. В свою чергу представники влади закликають людей частіше користуватись найбільш безпечним та екологічно чистим видом транспорту. Ті автобуси, які ходять, як би там не звучало, я навіть впевнена, що не мають більшість ліцензії на ці перевозки. Мало того, водителі роблять багато рейсів. Поэтому одних и тех же. Надо беречь, прежде всего, самим для себя, свою жизнь и здоровье. Сьогодні шостку зі столицею з'єднує три потяги – ранковий, обідній і вечірній. Якщо не вдасться дійти компромісу з «Укрзалізницею», дістатись Києва можна буде одним регіональним експресом. Олена Бакун, Володимир Користін, шостки спеціально для АТВ.